ОБСЄ підтвердили, що торік на Донбасі загинуло 478 мирних жителів. Серед жертв 40 дітей. Про це сьогодні повідомив заступник глави місії в Україні Олександр Хуг. Він наголосив, у новому році також зафіксовані смерті цивільних. Звіт оприлюднять пізніше. Тим часом в АТО збільшується кількість атак. За минулу добу було 3 обстріли і сьогодні вже 2. Загалом поранені 2 наших армійців. Новини з передової від Володимира Михайлова. 30 сантиметрів, ну, виглянув, от з окопа виглянув, от і він попав. Фактично ви сьогодні дуже народили? Ну, можна так сказати. Подарунок. Це що? Це шматок стекла. 20-річний Руслан спокійно розповідає, як сьогодні на позиціях біля Зайцевого ледь не став жертвою снайпера, коли спостерігав за ворогом. Снайпер працював з їхньої сторони, як вели наблюдення до них, снайпер прямо поцілив трубу розвідчика. Постріл о 10 ранку був єдиним і влучним. Куля пролетіла всього на кілька сантиметрів вище голови армійця. Треба за сонцем працювати, якщо це для них хороша мишень, якщо вони працюють, йде відблиск від оптики, від любої. Вони стріляють по оптиці, по любому блиску і по всьому. Є мурашники, якась зміна позицій. І от вони собі працюють, не дають піднятися і все. Бойовики стріляють по цих позиціях сьогодні не вперше. Обстріли хаотичні, але влучні. Під ранок, 4-5 годині, вони роблять прострілку, пристрілюються по наших позиціях. Та снайпер працює з ПБСом, зі школи, там далі лікарня є, ну і тут із будинків також. Постійних обстрілів немає, однак провокації все одно залишились. Сьогоднішній ранок на цих позиціях розпочався з пострілів по цих мішках. Армійці кажуть, бойовики стріляють безшумно, визначити звідки досить важко. Щоб залишитись непомітними, терористичні війська використовують пристрої безшумної стрільби. Оптика дуже хороша і хороші глушителі, і скрогасники, тому що кулі просто свистять, а ні виходу нічого немає. Коли сідає сонце, визначити розташування, звідки противник веде вогонь легше. З прямої наводки вони по нас не працюють, мається на увазі. Більшість обстрілів йде з закритих вогневих позицій, з яких ми не бачимо, звідки іменно. Вдень можна розгледіти укриття проросійських немців. Ага. Головним лігвом бандформувань залишається школа. Да, то школа. А спереду мішки є, спостережні. Правіші там далі, чуть лікарні. За школи працюють, там для них укріплення хороше, бетони, перекриття. Стіни укріплені, чого не працювати. А ці, на перший погляд, непримітні хати окупованої частини Зайцевого, насправді укріпрайон бойовиків. В основному вони працюють з жилих районів, з села самого мається на увазі, де є мирні жителі. На що ми не можемо дати відповідь туди, бо виїжджають сюди. Між хатами, городами та школою вириті траншеї та укриття. Від хати до хати сюди є ходи сполучень, що 10 метрів перекриті щілини. Ну, укріплені вони там добре теж. Важке озброєння зараз бойовики не використовують, хоча БМП-1 досі ховають в капонірах. Так само припинили вилазки до українських позицій. Такі провокації не дозволяють робити півметрові снігові замети. Мене ж як вони можуть підійти? Ми ж їм не даємо підходити. Там кажемо, стійсь, йдемо стріляти. Володимир Михайлов, Артур Торович, Микола Назаров. Факти. ICTV.